події минулого тижня мережею почала ширитися хвиля повідомлень про те, що громадянам України призовного віку вручають повістки за кордоном, зокрема в Польщі. І от як усе відбувається насправді, чи можуть повертати наших громадян на батьківщину примусово, дивимося у сюжеті. Російські пропагандисти щоразу вигадують нові фейки, аби дискредитувати українську владу в очах суспільства. Зокрема, у російських телеграм-каналах почали поширювати інформацію про те, що українцям у Польщі нібито вручають повістки. Не вірити кремлівським фейкам закликали у Центрі протидії дезінформації. Там наголосили, українці не можуть отримати повістку за межами країни. Відео із врученням повісток є фейковою постановкою Кремля. Раніше Центр протидії дезінформації застерігав щодо поширення ворожої ІПСО стосовно підготовки країнами ЄС депортації військовозобов'язаних українців для мобілізації. Фахівці ж пояснюють, деяким громадянам і справді вручали документи за кордоном, але з повістками вони нічого спільного не мають. Багатьом чоловікам через пошту або особисто вручали деякі документи, це правда. Але це не були повістки. Це були різного роду інформаційні або інші запити. У постанові Кабміну від 30 грудня чітко прописані вимоги щодо військового обліку українців. Так, стати на облік після 3 місяців перебування поза межами країни мають чоловіки віком від 18 до 60 років, які придатні до служби за станом здоров'я, жінки-медики та фармацевти. За бажанням ті, хто здобув освіту зі споріднених професій. Але поки що це справа добровільна, а не примусова. Ба більше, громадянам України за кордоном ніхто не уповноважений вручати повістку, навіть представники дипломатичних відомств. Останні можуть лише вести облік, сповіщати громадян про мобілізацію та сприяти поверненню на батьківщину. Наразі не існує жодних механізмів щодо примусового повернення громадян. Саме тому ця норма скоріше про те, що дипломатичні установи України допомагатимуть українцям повертатись за їхнім бажанням, а не змушувати силоміць до цього. Відтак, юристи радять вірити лише перевіреним джерелам інформації та не поширювати фейки. Водночас в уряді обіцяють прописати чіткі механізми щодо військового обліку за кордоном.